Минулої доби в Одеській області виявили 49 нових випадків COVID-19. Серед інфікованих – 25 одеситів. Попри порівняно невелику кількість інфікованих, минулої доби ніхто не одужав. У той самий час минулося без летальних випадків. У міському департаменті охорони здоров'я зазначають, що за вихідні у центрах масової вакцинації в Одесі щепилися майже 10 тисяч осіб. Для першої дози використовували препарат CoronaVac та AstraZeneca. Тим, хто завершував імунізацію, доступні Pfizer та Moderna. Зазначу, в Одесі немає доз Pfizer для першого щеплення. Однак цього тижня регіон має отримати постачання. У нас Pfizer є в достатній кількості на ревакцинації, і ми чекаємо у цей четвер Pfizer, який буде і на першу дозу. Міністерство охорони здоров'я поставками займається, і ми знаємо тільки, як коли борт вилітає до міста Одеси.